На часі новини у студії наживо Руслана Ткачук. Вітаю. Восьмирічного велосипедиста, який вчора вранці потрапив під колеса автівки у Бершаді, готують до виписки з Бершадської окружної лікарні. Про це Суспільному розповіла головна лікарка закладу Лілія Брикуля. У них дитина перебувала у неврологічному відділенні. Це дитина з Бершаді. Дитина поступила з діагнозом ЗЧМТ, струс головного мозку, забій м'яких тканин потилищної ділянки волосяної частини голови. На даний час дитина в задовільному стані. За словами речниці поліції області Ірини Добровольської, попередньо відомо, що дитина раптово виїхала на проїжджу частину. У поліції це ДТП розслідують як порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування людини. Правилами дорожнього руху заборонено на велосипедах виїжджати на проїзну частину дороги. Навіть якщо на пішохідному переході велосипедист перетинає проїзну частину дороги, він має велосипед перевести, але ні в якому разі не переїжджати дорогу. Водій за кермом перебував у тверезому стані. Слідством розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило травмування особи». За таке правопорушення передбачено до 3 років обмеження волі. Наразі тривають слідчі дії і призначено проведення ряду експертиз. За тиждень будуть відомі результати співбесід 200 вінничан, які вчора подали свої резюме на ярмарку вакансій в обласному центрі зайнятості. Про це Суспільному розповіла речниця служби Леся Тріска. Для людей ми під школи роботу, які найбільш актуальні на ринку праці на сьогодні, запросили роботодавців, це 13 було в нас представників від роботодавців, які пропонували в районі 300 вакансій. У Вінниці завершують благоустрій території біля храму баптистів по вулиці Максимовича. Роботи з розчищення озера та території розпочали наприкінці травня. Про це Суспільному розповів заступник директора профільного міського департаменту Юрій Семенюк. З бюджету Вінницької міської ОТГ на облаштування озера Миру цьогоріч витратили майже 8 мільйонів гривень. Ірина Вдовиченко розповість більше. По обидва боки озера Миру, що в районі лісопарку, встановили лавочки, урни та облаштували вуличне освітлення. Реконструкція території біля храму баптистів на фінальній стадії, каже керівник фірми-підрядника «Агропродсоюз» Юрій Студент. 7,8 мільйона виділено, роботи вже заходять до завершення. І осталось по мілочах подоробляти по граніту, поубирати. За цей час зроблені повністю благоустрій вокруг озера, почищене озеро, укріплені стіни бетоном. Юрій Студент додає, озеро поступово наповнюють водою, шліфують викладену на бордюрах плитку та ремонтують бетонні сходи. На початку жовтня на території виклали плиткою пішохідні доріжки. Також облаштували місце під клумбу, на якій висадять квіти. Нині ж працівники Вінниця-Зеленбуду обрізають дерева навколо водойми та упорядковують зелені зони. Вирізаємо дерева, підрізаємо, а вони потім... Коротше, пустять ветки, все буде гарно. Робимо благоустрій місто. Буде таке, як озер Філот. Бачите, що гіляки пускає, просто буде невисоке, а таке. Інна Лаврова проживає у цьому мікрорайоні. Каже, територія біля озера стане місцем для відпочинку. Зробили дуже гарно. Я вважаю, це хороша робота і вони молодці, тому що дуже швидко все роблять. Оцінили благоустрій території інші опитані нами вінничани. Це не порівняти те, ту красу, цю красу і то, що було. Раніше то була мусорка, сміття, то гарно зробили з такого гарного місця, сміття зробили, озеро гарне. Реконструкція озера Миру розпочалася цьогоріч у травні. У планах облаштувати ще кілька локацій, каже заступник директора міського департаменту комунального господарства і благоустрою Юрій Семенюк. Проект був запроєктований з комплексним підходом. В проєкті були враховані ще декілька локацій, які в межах фінансування не реалізовані в поточному році. Її реалізація очікується, можливо, на наступному році, можливо, ще пізніше, поки що це невідомо. Ірина Вдовиченко, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Наразі це вся інформація. Більше у випуску о 17-й. Залишайтеся з нами.